Можливості дорослого світу. У Дніпрі утретє пройде фестиваль «Місто професій». Сімейне свято анонсують на суботу, 30 вересня. Вже по обіді у парку імені Голоби маленькі дніпровці віком до 18 років зможуть відчути себе у ролі агронома, будівельника, мікробіолога та навіть лісоруба. Загалом понад 70 професій. За кожну виконану роботу діти матимуть відповідний запис у символічній трудовій книжці та винагороду. Цікаво, що вперше в історії національного проєкту до нього долучився медичний заклад, обласна лікарня імені Мечникова. Ми дітлахам та малечі розповімо, як порахувати пульс, як послухати серце, як послухати легені, для чого це потрібно, як зробити уколи. Для дорослих, які хочуть розповісти своїм дітям всю анатомію та фізіологію пологів, вагітності, ми зможемо вам це допомогти зробити. Кожен з вас, хто займається улюбленою роботою, завжди її робить класно, висококласно, якісно. Мені б дуже хотілося, щоб таких людей було якомога більше. І наші з вами діти заслуговують займатися улюбленою справою. І як результат, чим більше буде таких людей, тим якісніше буде наше життя.